Миру, радості, добра, зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, мудрі та багаті. Щоб не гаразди оминали, натхненням повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасали кохання, віра та надія. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами та й у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Цьому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю щорік, щодня, щогодини. З Різдвом!